Про надзвичайні події в області розкажу я, Світлана Рибалко. Зростає кількість пожеж у приватних оселях. Через свічку палав житловий будинок. Рятувальники ліквідовували наслідки аварій та гасили загорання автотранспорту. Ввечері 1 листопада палав житловий будинок у селі Шкарупіївка Полтавського району. Там проживав господар, до якого прийшов товариш. Саме він побачив, що залишена свічка спричинила загорання домашніх речей. Чоловік пішов до сусідів та попросив відро із водою, аби загасити полум'я. Але сусіди, побачивши, що уже горить покрівля, порадили зателефонувати до вогнеборців. До першої години ночі рятувальники приборкували пожежу. Господар встиг покинути палаюче помешкання, тож травмованих та загиблих немає. 2 листопада на автодорозі Київ-Харків-Довжанський у селі Абазівка Полтавського району сталося зіткнення легкового та вантажного автомобілів. У легковику, окрім водія, перебувала пасажирка. В результаті аварії керманич легкового автомобіля отримав травми, а пасажирка загинула на місці. Рятувальники за допомогою гідравлічного обладнання деблокували водія і загиблу пасажирку та ліквідували наслідки аварії. 5 листопада поблизу села Сиротенке Глобинської громади у вантажному автомобілі КАМАЗ трапилася пожежа. Водій побачив дим з-під капоту під час руху. Він зупинив автомобіль і щойно підійшов до моторного відсіку, там спалахнуло. Схопивши вогнегасники, чоловік намагався ліквідувати вогонь, але паралельно зателефонував рятувальникам, які загасили пожежу у вантажівці. Вогонь пошкодив кабіну автомобіля, двигун та колеса. Врятували причіп від знищення полум'ям. Причина загорання встановлюється. А у Кременчуці 7 листопада на вулиці генерала Жадова горів гараж. Спричинили пожежу невідомі, які грілися біля розведеного багаття. Металева стіна гаража так нагрілася, що полум'я повністю охопила металеву споруду. Повідомив про пожежу випадковий свідок. Надзвичайники швидко ліквідували загорання, врятували гараж та автомобіль у ньому. Того ж дня у селі Охоче Полтавського району виникла пожежа у житловому будинку, у якому проживав самотній 75-річний чоловік. Пожежу виявив родич господаря. Він приїхав в гості і ще здалеку побачив невеликий дим над будинком. Відчинивши вхідні двері, чоловік спричинив доступ повітря, наслідок чого вогонь спалахнув потужніше. Коли прибули рятувальники, то у кімнаті поблизу пічки вони знайшли тіло господаря. Що стало причиною загибелі чоловіка, наразі встановлюється. Попередньо відомо, що він чистив від попелу пічку, і, можливо, в цей час йому стало зле. Відро із жаром перекинулося, і це спричинило загорання. Загалом у поточному році в області виникло 2400 пожеж, на яких виявили 52 загиблих людей. Такими були основні надзвичайні новини за минулий тиждень на Полтавщині. Бережіть себе та своїх рідних. А з вами була я, Світлана Рибалко. До наступної зустрічі.